Вервиться до Матері Божої неустанної помощі. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Молитвами святих отців наших, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Амінь. Нехай славиться, прославляється і благословляється пресвяте і непорочне зачаття пречистої Діви Марії, неустанної помочі. О Марія, Мати Божа неустанної помочі, вислухай голос душ благаючих. Ти нам можеш допомогти у наших потребах. О Марія, з надією кличемо до Тебе. Марія хоче нам допомогти. Марія нам багато помогла. Марія нам справді допоможе. О Марія, Мати Божа, поможи нам. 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 О Марія, Мати Божа неустанної помочі, вислухай голос душ благаючих. Ти нам можеш допомогти у наших потребах. О Марія, з надією кличемо до Тебе. Марія хоче нам допомогти. Марія нам багато помогла. Марія нам справді допоможе. О Марія, Мати Божа, поможи нам. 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 О Марія, Мати Божа неустанної помочі, вислухай голос дух благаючих. Ти нам можеш допомогти у наших потребах. О Марія, з надією кличемо до Тебе. Марія хоче нам допомогти. Марія нам багато помогла. Марія нам справді допоможе. О Марія, Мати Божа, поможи нам. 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 О Марія, Мати Божа неустанної помочі, вислухай голосу душ благаючих. Ти нам можеш допомогти у наших потребах. О Марія, з надією кличемо до Тебе. Марія хоче нам допомогти. Марія нам багато помогла. Марія нам справді допоможе.
О Марія, Мати Божа, поможи нам. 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 О Марія, Мати Божа, неустанної помочі, вислухай голосу душ благаючих. Ти нам можеш допомогти у наших потребах. О Марія, з надією кличемо до Тебе. Марія хоче нам допомогти. Марія нам багато помогла. Марія нам справді допоможе. О Марія, Мати Божа, поможи нам. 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 О Марія, Мати Божа, неостанної помочі, вислухай голос душ благаючих. Ти нам можеш допомогти у наших потребах. О Марія, з надією кличемо до Тебе. Марія хоче нам допомогти. Марія нам багато помогла. Марія нам справді допоможе. Цей нелегкий час просімо, молімося за найдорожчих нам людей, дітей. О, Мати неустанної помочі, найщасливіша Мати Божого дитятка, приходжу до Тебе з важкими турботами на серці, але з довірою Твою неустанну поміч. Благаю Тебе через любов Твого Божого Сина, муки і страждання, які для Нього перенесла. Будь і для моїх дітей, моєї дитини, доброю і чуйною матір'ю. Візьми їх під свою охорону і опіку, а найбільше в небезпечних для їхнього життя хвилинах. Отець Небесний, довіри мені цих дітей як найбільше добро, бо вони є відкуплені найдорожчою кров'ю Божого Сина. Переді мною обов'язок доброго виховання дітей так, аби вони унаслідували Царство Небесне. Буде біда, якщо хтось з них з моєї вини загине навіки, тоді відповім за це на страшному суді. Я дуже немічний, немічна, і без Божої ласки, без Твоєї помочі і посередництва нічого не зроблю. Допомагай мені надалі і благай свого Сина, щоб уділив мені потрібної сили і ласки. Навчи мене, як я повинна чинити. Постараюся все виконати, щоб тільки дітей своїх добре виховати, аби запровадити їх до Бога і до Тебе. Бо небезпеки світу дуже великі, а я не скрізь можу бути присутньою. Якщо Ти, Мати Божа, їх не охорониш, то всі мої старання будуть марними. Захисти моїх дітей, о Мати найкраща, Марія, бо вони належать Тобі. Нехай надалі залишаться Твоїми.
аби жодне з них не загинуло, жодне з них нещасливим не стало. Вчини це, Мати неустанної помочі. Амінь. Дякую всім за молитву, за наші зіткання, слова, потіхи Матері Божої для кожного, кожної з нас у цей нелегкий час випробувань, цієї ситуації, яка є в Італії, в Україні. Просімо ж щиро Матері неустанної помочі. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими скорботах не погорди, але від бід визволи нас єдиночиста і благословенна. Пресвятає Богородице, спаси нас! Пресвятає Богородице, спаси нас! Пресвятає Богородице, спаси нас! Амінь!